Про улюблені смаколики можна мріяти нескінченно. Та краще непомітно принести їх з собою. Дівчино, та стійте, ну! У нашій лікарні солодощі заборонені, тож попрощайтеся зі своєю цукеркою. Це так нестерпно жорстоко! А тепер слухайте мій голос та виконуйте мої команди. Викладайте всі свої смачні занички на стіл. Ого, здається, в цій лікарні працюють справжні професіонали. Пронести свої улюблені смаколики буде геть непросто. Прокиньтеся! Що це було? А де поділася моя цукерочка? Дивно якось. Ласкаво просимо до нашої лікарні. Проходьте, не соромтеся. Та якщо ти несприятливий до гіпнозу як Піт, пронести їжу не є проблемою. Тарарірара! Добрий день! Моєму другові терміново потрібна допомога. На нас напали злодії. Він боровся як герой. Загалом немає часу пояснювати. Проходьте, вас обстежить лікар Фішер. Дякую! Друже, егеш, у нас вийшло. Сховати цукерки під бантами друга – чудовий лайфхак. Трясця, здається, ми продумали не всі деталі. Пхе, ця гірка кава, наче моє життя. Нагадую, приносити свою їжу до нас заборонено. Сподіваюся, ви нічого від мене не приховуєте. А вже ж ні. От і добре, на відміну від цієї кави. Персонал лікарні також страждає від заборон ласощів. Тож урешті-решт у них з'являються власні хитрощі. Хочете чогось смачненького? Вибирайте. Ува, Джес, ти геній! Молочка, будь ласка. Егегей, тепер його пити не так вже й огидно. Може, ще чогось хочете? Ні, дякую. Як хочете. Відчуваю, що жити стало дещо смачніше. Пацієнт на місці. Сестро, приготуйте всі необхідні інструменти. А вже ж, лікарю, усе готово. Тоді почнімо. Складна операція вимагає не тільки серйозної підготовки, а й забирає чимало сил. Тому для хірурга дуже важливо вчасно поповнювати запаси енергії. Ух, я втомився. Не хвилюйтеся, лікарю, ви чудово даєте собі ради. Ванесо, мені час поміняти маску. Одну секунду, лікарю. Ні, не цю. Давайте особливо. Салямі, сир чи те й інше? Ви ще й питаєте. Звісно, і те, і інше. Ням-ням. Тепер операція пройде успішно. Лікар вас огляне за 15 хвилин. Геть з дороги, це питання життя та смерті! Зараз буде ланч. Егегей, аж ось і він. Колего, вітаю, ми це зробили. Так-так. Ось би нам завжди тільки такі операції проводити. Смакота. Ех, зараз би цукерочку. Ого! Ні, я сильніший за це. Вони кличуть мене. Аж ніяк, я сильний. Іноді можна дозволити собі маленьку слабкість. Які ж ви гарнюні. Це ж король солодощів, фруктовий лід. О, такої! Ні, сюди прямує лікар Адамс. Ваша величність, я вас не залишу. Фух, встиг. Як ваші справи, лікарю? У мене сьогодні такий цікавий день. Трясця, Ітан, вочевидь, не розраховував на таку детальну розповідь. Ітане! А чого ми волаємо? Трясця! Ні, мій королю! Як вам не соромно? Приносити солодощі в лікарню заборонено. А як же кодекс лікаря? Ідіть вмийтеся, хочіше. Зіпсували настрій. Добрий день, пані. Прибули нові органи. Куди нести? Холодильник на другому поверсі. Дякую. Гарного дня. Ова, це було неважко. Так-так, мій любий Ітане, я сумую.
Привіт, кохана. Ітане, я приніс тобі дещо смачненьке. Ти зробив це заради мене. Я вирішив влаштувати нам невеличку романтичну вечерю. Порушнику. О, цукерочка. Це такий приємний сюрприз. О, мало не забув. Ось як можна забороняти цукерки. Свічка для романтичної атмосфери. Так, це точно кохання. Агов, у нас з їжею вхід заборонено. Які у вас суворі правила? Добрий день, чим я можу вам допомогти? Я боксер. Після кожного бою потрібний огляд лікаря. Не хвилюйтеся, лікар Джонсон вас огляне. Проходьте. Дякую. Іноді, щоб пронести улюблені цукерки в лікарню, потрібно лише невеличке маскування. Час попоїсти. У такої, здається, Піту загрожує викриття. Так нечесно. Чому у вас не відібрали цукерки, як у мене? Бо я їх замаскував. Я скаржитимуся. Стривайте, у мене і для вас знайдеться смачненьке частування. Йой, дякую. Цукерка здатна покращити настрій у будь-якій ситуації. Що робити, якщо в животі зрадливо бурчить, а улюблені смаколики на роботі заборонені? Я знаю. Спробую приготувати щось смачненьке за допомогою особливого хімічного рецепту. Почну, мабуть, із цих реагентів. Це має спрацювати. Такс. Зачекаємо. Готово. Отакої. Цим я точно не наїмся. Це ще не кінець. У мене виникла ідея. Чудово. Мій бутербродик перетворюється на апетитного лобстера. Отакої. Схоже, Софі – природжений алхімік. Лікар вас огляне за 15 хвилин. Геть з дороги! Це питання життя та смерті. Це ж либонь кров. Це кров! Хлопче, ти поранений! Хочіше біжи до лікаря! Уже біжу. Здається, Ітан щось приховує. Мій план спрацював навіть краще, ніж я розраховував. Моя улюблена картопелька. Сестро, скальпель. Так, лікарю. Ого, мабуть, це дуже тяжкий випадок. Не здавайтеся, лікарю Міллере, у вас усе вийде. Ах, бідолашний, потерпіть. Мучитися вам лишилося недовго. Ми майже завершили. І... є! Смачного, колего. До пацієнтів похилого віку завжди ставляться з повагою. Добрий день, чим можу допомогти? У мене проблеми з травленням. Вам до лікаря Брауна. Супер, моє маскування спрацювало. Цей дідусь має підозрілий вигляд. Я мушу за ним простежити. Він їсть власну бороду? Ага, я так і думала. Вона не справжня. Стояти, вас викрито! Отакої, майже вийшло. Жодних солодощів у лікарні. Тепер проходьте. Йой, я так хвилююся перед польотом. Ось мій квиток. Який ще квиток? Стривайте, покажіть спочатку, що у вас під тюрбаном. Яйця? Та в нас заборонено приносити свою їжу. Яка їжа? Це мої маленькі улюбленці. Ось це Рубі. Рубі, скажи привіт. Так, ви помилилися відео. Вам туди. Ух, а я вже хотіла вас направити до психіатра. Час попоїсти. Отакої, лікар Адамс тут. Доброго ранку, Зоуї! У мене для вас чудові новини. Ви майже здорові. Отакої, що це у вас на обличчі?
Це п'явки. Дуже корисно для шкіри. Ах, тоді зрозуміло. Відпочивайте, Зоуї. Залюбки, лікарю. Оце мені пощастило. Спокійно, Джес, у тебе все вийде. Стривайте, но. Що у вас в пакеті? Це донорська кров. Так, покажіть. Без проблем. Ось, прошу, задоволені? Пхе, гаразд, вірю. Проходьте. Отакої. І якби тільки Ванеса дізналася, що це всього лише томатний сік. Який лайфхак сподобався тобі найбільше? Залишайте свої коментарі під відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!